Створити дорожню карту порятунку унікального високогірного болота «Чорне багно» – мета міжнародного проєкту «Відновлення закарпатських торфовищ». Вже вдруге зачарований край відвідують ініціатори та учасники проєкту з Українського товариства охорони птахів, Німецького союзу охорони природи за фінансової підтримки від GP Foundation. В експедицію також вирушили фахівці з Німеччини, знавці водноболотних угідь та експерти зі збереження торфовищ. Це вже друга експедиція, в якій беруть участь наші експерти з Німеччини, які відповідають за проекти з відновлення боліт. Ми стараємось також працювати з місцевими експертами і також залучати тих людей, які вже досліджували болото і також проводили попередні проекти для того, щоб зреалізувати вже наш проект краще. Проект стартував навесні та триватиме рік. Подібні експедиції, каже керівник Закарпатського відділення Українського товариства охорони птахів, необхідні для чіткого розуміння стану болота та місцевої екосистеми, яка десятиліттями зазнавала впливів людини. Особливо за часів Радянського Союзу, коли чорне багно намагалися осушити. Відбуваються виїзди, такі свого роду польові експедиції. Основне завдання цих експедицій є обговорення і дискусія про те, як впроваджувати моніторинг, що робити, адже відвідуючи ці об'єкти з експертами, які працюють по цілому світу і в Європі, зокрема, то можна отримати хороший досвід, який вони отримали за час їх роботи в інших країнах, і використати для збереження болота «Чорне багно». Проект складається з кількох базових компонентів, реалізувавши які вдасться створити основу для майбутніх масштабніших заходів з відновлення болота. Роль торфовищ і досі недооцінюють. Втім, це чи не найважливіші екосистеми, які рятують атмосферу від вуглецю. And it's like a sponge. Це схоже на губку. Він може вбирати та утримувати воду, росте тільки вверх і стає все вищим і вищим протягом тисячі років. І ось головний гравець тут – маленький торфовий мох. Деякі вчені кажуть, що це найважливіша рослина у світі, адже має змогу забирати багато вуглецю із повітря та утримувати його тисячі років, що надзвичайно важливо для нашого клімату. На Закарпатті існують інші болота, однак чорне багно чи не найбільше постраждало від людини. Попри намагання Нацпарку зупинити висихання торфовища, болото, кажуть німецькі фахівці, які досліджували подібні об'єкти на Кавказі та в Азії, поступово гине. Тож діяти потрібно рішуче і негайно. Близько 10% торфовищ у світі деградовані, адже люди використовують їх в агрономії та лісовій справі. Через що рівень води падає? Оголений мох, контактуючи з повітрям, випускає в атмосферу вуглець. Україна у десятці країн з найбільшим виділенням вуглецю. Зберегти та відновити торфовище, обмежити вплив людини та фактор турбування рослинного покриву, збільшення рівня води. Основні заходи передбачені проектом. Також планують створити спеціалізовані кемпінги та оглядові майданчики для мінімізації впливу на болото. Плануємо зробити моніторинг, моніторингове дослідження, визначити, винести натуру межі болота, може площа є дещо більшою, може меншою, власне, визначити і глибину залягання торфовищ, таким чином провести спект досліджень, які стосуються, власне, і ботанічних досліджень, і гідрологічних. Чорне багно – один з магнітів зачарованого краю. Учасники проекту кажуть, що тільки збережені природні об'єкти можуть привернути увагу туристів та мандрівників.